Вітаємо усіх на нашому каналі, усіх тих, хто любить сад, город, декор, рослини. І про одну з таких рослин, а саме спірею японську, сьогодні балакатимемо. Це настільки ефектна рослина для саду, що під час квітування на цей кущ дивився б і погляду не відводив. Та й в період, коли вона ще не квітне або уже відцвіла, тобто навесні, влітку чи восени, в незалежності від сезону, спірея приваблива завжди. Крім того, що ця рослина надзвичайно декоративна, вона ще й проста в догляді. А якщо ваш догляд, до того ж, ваші турботи про спірею будуть грамотними, то цим ви стимулюватимете її до ще більш енергійного зростання. Грамотний догляд означає правильно посадити, регулярно підживлювати і неодмінно постригти її розпадлану після цвітіння. Правильна посадка – це на добре дренованих ґрунтах, родючих, котрі помірно зволожуються і не затримують воду, тобто вона у них не застоюється. Слід взяти до уваги те, що рослина дуже любить світло, сонце, а ще те, що коріння спіреї сильно розростається. Тож, якщо ви висаджуєте смужку спірей японських, то на віддалі принаймні 50 см, не менше одна від одної. Рясно пролити ґрунт довкола, хоча спірея стійка до посухи, але тим не менше дайте їй напитися. До слова, можете не сильно догоджати спіреї з ґрунтом, але зрозуміло, що на родючих землях вона і ростиме краще, і цвістиме пишніше. Підживлюємо спірею японську навесні курячим послідом, практично універсальним азотним добривом у розведенні 1 до 10. А коли починають з'являтися бутончики, тобто ми помітили, що от спірея починає закладати цвіт, то даємо їй мінеральних комплексних добрив з рівним вмістом компонентів, найнеобхідніших азоту, фосфору і калію. Стосовно обрізки спіреї японської, вона їй показана. Обрізка носить для спіреї найрізноманітніший характер. Це і оздоровча навесні, формувальна в травні, омолоджуюча кожні декілька років. Зазвичай обрізку спірея зносить легко і цим стимулює розгалуження і розростання куща. Тобто після стрижки він робиться ще привабливішим. І саме обрізку я мала на увазі, коли називала це відео. Зверніть, будь ласка, увагу ще раз на його назву, тому що саме після цієї процедури спірея вам дійсно ще раз зацвіте. Якісна та досить радикальна обрізка гарантує народження великої кількості потужних молодих пагонів. Якщо ж не робити обрізку, не стригти спірею, то вона буде мати дещо запущений вигляд. Старі пагони хилитимуть кущ до землі, його верхівки почнуть усихати. Досвідчені садівники взагалі рекомендують з 4-го року життя рослини проводити глобальне обрізання, залишаючи висоту куща лише 30 см від землі. Я ще жодного разу не пробувала аж так низько і сильно обстригати, зате мої кущики спіреї витримують за один сезон 3 стрижки. Після зими я вичищую кущики спіреї від підмерзлих і поламаних пагонів, після цвітіння обстригаю відцвілі китиці і восени рівняю свої кульки, надаючи їм ідеально рівної форми. Як колись навчали мене досвідчені садівники, от і я зараз з вами ділюся цією порадою, котру я від них почерпнула, що усі чагарники, котрі квітнуть улітку, необхідно обрізати спершу на початку весни, а потім одразу ж після їхнього цвітіння. Саме так, за таким принципом, ви можете постригти будь-які квітучі чагарники і лаванду, і вейгелу, і форзицію, і спірею, і будь-що.
Обов'язковою умовою є добрий полив і підживлення рослини після стрижки, адже вона переносить стрес і їй необхідно допомогти. Використовую в цьому випадку ті ж комплексні мінеральні добрива. А те, що ми називаємо не дуже гарним словом відходи від спіреї, насправді такими не є, тому що це готові живці для того, щоб ви могли в майбутньому отримати молоді, нові, гарненькі кущики спіреї. Наживцюйте, вкореніть їх, вони дуже легко вкорінюються, і ви отримаєте цілий сад спірей. Ото й усі поради і рекомендації щодо вирощування спіреї японської, котрими я хотіла з вами поділитися. Вирощуйте і ви, і нехай вам усе вдається!